Пряма демократія. Ще на початку тижня Верховна Рада підтримала в цілому закон про всеукраїнський референдум. Це була одна з передвиборних обіцянок президента та його команди. Утім, баталії навколо закону не вщухають і досі. Які можливості та ризики надає він, та де є приховані камені – детальніше у сюжеті далі. Вам щось наболіло? Можете підготувати питання і запропонувати його розглянути на всеукраїнському референдумі. Принаймні так рекламують нещодавно прийнятий закон про всеукраїнський референдум під куполом Ради та ті, хто над ним працював. Знайомтеся, це Ігор Коліушко. Він член робочої групи, яка працювала над законопроєктом про референдум. Закон про референдум, він потрібний, але це ні в якому разі не повинно означати, що треба негайно після його ухвалення ініціювати і проводити якісь референдуми. Треба організовувати роботу таким чином, щоб Верховна Рада виражала думку більшості громадян України, і тоді не буде потреби проводити ніякі референдуми. За цей законопроєкт проголосувало 255 народних депутатів. 55 проголосували проти, 40 утрималися і 22 не голосували. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про народовладдя через всеукраїнський референдум. За 255, рішення прийнято, закон прийнятий. У законі мовиться, що організовувати референдуми можна не частіше, ніж раз у рік. Крім того, потрібно зібрати 3 мільйони підписів українців, не менше 100 тисяч з кожної області. На всеукраїнський референдум можна виносити лише одне питання. Воно має бути сформульоване таким чином, щоб відповідь була так або ні. В даному випадку провести будь-який референдум зараз буде, по-перше, складно, тому що це є дорого і в бюджеті України немає таких коштів. За підрахунками економістів, на проведення референдуму потрібно 2 мільярди гривень, а це для бюджету України немаленькі кошти. Водночас законом могтимуть маніпулювати різні політичні сили. Як приміром робили це ще до його прийняття, з цим каже експерт і пов'язаний поспіх «Слуг народу». Що це була одна із їхніх політичних обіцянок, і їх постійно, особливо опозиційна фракція, це ОПЗЖ, опозиційна за життя, постійно це носом тикає, ви ж обіцяли, народовладдя, референдум. Водночас схвалення норм права викликане і прогалиною в праві, так як Конституція передбачає проведення референдумів. Але сам механізм був неналагоджений. Ключовою новацією ухваленого закону є можливість проведення електронного голосування. Хоча найскладніше у цій процедурі – захист персональних даних самих виборців. Воно має відбуватися так, як буде визначено в законі про електронне голосування, якого ще немає, і до ухвалення якого це положення закону про всеукраїнський референдум не має юридичної сили. Я вважаю, що електронне голосування взагалі не варто допускати. Ми технологічно не готові для того, щоб забезпечити точність врахування голосів, таємність електронного голосування. Величезна небезпека полягає в тому, що згідно прийнятого закону, всупереч висновкам і європейських наших партнерів, і управління Верховної Ради, протягнута норма, що на референдумі можна скасовувати прийняті норми закону. Це абсолютно не відповідає вимогам Європейського Союзу. На референдум під табу будуть питання, що порушують права людини, а також загрожують національній безпеці України. Крім того, не можна вирішувати теми податків, бюджету, амністії, а також ті, що стосуються прокуратури, правоохоронної системи чи суду. Не важко передбачити, які будуть наслідки для суспільства в цілому, якщо, наприклад, там з понеділка Медведчуки почнуть збирати підписи, ще навіть до проведення референдуму, тільки от оголосять, що ми почали збирати підписи, наприклад, з мовного питання. А які думки щодо закону про референдум думають ті, хто висловлюватиме свою думку, ми опитали киян. Положительно. Ну, тому що ми ж повинні теж як-то участвувати, і наше мнення теж повинно учитувати. Обов'язково, а не тільки їхнє. Судді з того, які люди ухвалювали, то я думаю, це маніпулятивний буде закон. Тобто, з яких рук воно вийшло, таке воно і буде. Криве, калічне, убоге. Дуже проблематично. Я не впевнена, що це вовремя і правильно. Варто зазначити, що рішення, яке ухвалять на референдумі, скасувати чи змінити можна буде лише через 3 роки. Результати будуть дійсними, якщо явка становитиме понад 50%. Коли проведуть перший референдум, прогнозувати не поспішають. Чекають на ініціативу самих українців. Тетяна Собко, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».